Не мирись, за захистом звернись. Вуличну акцію, присвячену опору побутовому насильству, влаштували поліцейські спільно з правозахисниками в Кропивницькому. Перехожим вони роздали півсотні помаранчевих гудзиків, що символізують боротьбу з насиллям. А також пояснили, як діяти та де шукати допомоги, якщо людина стала жертвою кривдника. Акцію ініціювали в рамках всеукраїнської кампанії «16 днів проти насильства». За даними поліції, з початку року правоохоронці зареєстрували вже близько 10 тисяч фактів вчинення побутового насильства. Це як мінімум на пів тисячі більше, ніж торік. Причому безчинствам піддаються як жінки, так і чоловіки. Полісмени зауважили, що насильницькі дії законодавством передбачена кримінальна відповідальність. Аб'юзерам загрожує до 5 років за ґратами. Тому що домашнє насильство, навіть якщо воно трапилось один раз в сім'ї чи між будь-якими членами, суб'єктами домашнього насильства, воно відбудеться повторно. Тому ми завжди радимо не замовчувати і звертатися до органів поліції. На лінію 102 також у нас є ще лінія цілодобова гаряча 116-123 «Ластрада». Анонімна, тобто цілодобово звертатися можна. Потрібно говорити, що таке насильство, оскільки дуже багато людей взагалі не розуміють, чи вони є жертвами, чи вони вчиняють насильство, або просто бояться звертатися за допомогою, оскільки не знають куди. Тому ми пояснюємо, що куди звертатись, за якою допомогою. Виправдовувати не можна, тому що таким чином ми даємо їм більше, скажімо так, як свободи в їхніх діях і робимо це нормою, а це не є норма, тому що жити в суспільстві, в якому один прогнічує іншого, це трошечки дико, не по-людськи.